У цьому відео поговоримо про мішковий пилосос Hoover. Щиро запрошую. Сучасні пилососи Hoover мають удосконалену систему очищення. Завдяки герметизації системи всмоктування пилу і всього корпусу, пилососи Hoover дуже ефективні. Рівень шуму пилососа Hoover серії 300 – всього 72 дБ, притому пилососити з ним досить комфортно. Зверніть увагу на поворотні колеса. Їх 4, а діапазон їх обертання становить 360 градусів. М'яке покриття коліс гарантує стабільне положення пилососа під час роботи. Він легко маневрує, коли тягнеш його за собою. У пилососа Hoover серії 300 використовується система NanoPack, завдяки якій можна закріпити шланг навколо корпусу пилососа у спеціальних місцях. Пилосос високого класу очищення має фільтр HEPA, що легко миється. Фільтр можна мити під проточною водою. Після висихання він як новий. Всередині пилососу встановлено інший фільтр, який захищає двигун, щоб він якомога довше залишався у робочому стані. Оригінальний мішок виконує роль додаткового фільтра, адже він зроблений з матеріалу, який утримує всередині всі алергени, пилових кліщів та бактерії. Крім того, в моделі Allergy мішок виконаний з використанням технології активованого вугілля, що перешкоджає розмноженню мікроорганізмів, бактерій та вірусів. Надзвичайно практичне рішення знайдене для безконтактного видалення заповненого мішка. Просто візьміться за ручки і натисніть червону кнопку. Весь мішок автоматично потрапляє прямо у відро. Мішкові пилососи Hoover серії H-Energy 300 можуть мати таку комплектацію. Універсальна щітка килим-підлога. Повзунок на щітці дозволяє змінювати налаштування. Щітка для паркету. Має м'яку щетину для комфортного очищення твердої підлоги. Зверніть увагу на колеса. Вони виконані з м'якого фетру, тож навіть коли ви сильно натискаєте щіткою на дерев'яну підлогу, колеса не залишають слідів. Міні-турбощітка, завдяки якій власники собак і котів можуть легко очистити дивани, ліжка, крісла, килими та будь-які покриття від шерсті домашніх тварин. Міні-турбощітка легко відкривається, і ви можете видалити шерсть або волосся, що намотується навколо валу. У деяких моделях міні-турбощітка оброблена іонами срібла. Це дуже практичне рішення. Навіть якщо бруд залишається на щітці, він не призведе до розмноження шкідливих бактерій. Щітка для чищення щілин 2 в 1, що завжди під рукою. Вона кріпиться на корпусі пилососа. Зверніть увагу на великі та зручні кнопки управління. Ліва використовується для запуску пилососа, права для автоматичного змотування кабелю. Швидко, легко і просто. Пилососи мають регульовану потужність смоктування, завдяки чому можна змінювати потужність роботи на різних поверхнях. І ще одна важлива річ. Бренд Hoover є частиною найбільшої у світі групи побутової техніки Haier, яка вже понад 14 років залишається найбільшим виробником побутової техніки у всьому світі.